У Сумах мешканці деяких кімнат гуртожитку номер 9, що на території ЧРЗ, вже другий місяць мешкають без світла. У чому ж причина життя у темряві? Дивіться далі. Тамара Валентинівна у цій кімнаті проживає вже досить тривалий час, але вона не приватизована. Раніше зробити це якось не вдалося, то грошей не було, то часу. А місяць тому через відсутність приватизації їй відімкнули електроенергію. І тепер її двоє дітей-школярів навіть не мають змоги повчити уроки. На щастя, вчителі ставляться з розумінням, говорить жінка. Світ нам відключили 7 декабря. ЖЕК предоставляв нам світ, платили ми по кубатурі. ЖЕК убрав свою електроенергію, дав нас суми обленерго. Обленерго підключили 7 числа, тільки ті кімнати, які приватизовані. У кого нема приватизації, сказали, вам світу не буде. Тамара освітлює кімнату свічкою, а її сусідка Ольга ще й батьківською керосиновою лампою. Новий рік у гуртожитку зустрічали романтично. Дві свічки поставили в кружки, запалили на стіл, що приготувала, поїли при свічках і лягли дихати. То що телевізор не робить, йолку не підключу дитині, нічого взагалі. Телевізор ми також зараз не бачимо, не включаємо, звісно, нема куди включати, все. Ні електроприбори, нічого ми не пользуємося. Телефон? Телефон також заряджає, поки є зарядка, поки дзвонимо, поки як немає, все. Сидим, як я не знаю, як. Люди просто у відчаї, говорять, за допомогою зверталися скрізь. І до мера, і в обленерго, і в БТІ, де ми тільки не були. Ми нікому не нужні. Нам сказали в БТІ, чого нервничаєте? Не ми ж без світу сидимо. Не спішіть, не бігайте. От ходила в обленерго, по 101, 215 кабінети. Мені відповіли, немає права власності. От як буде, будь ласка, приходьте, ми вам підключимо. Кажу, ну чисто по-чоловічески, от ви всі прекрасно розумієте, що приватизація – це не діло одного дня. Розводять усі плечима. Наразі ж герої нашого сюжету активно займаються приватизацією кімнат. Але, як виявилося, це справа не одного місяця. Щоб виписати нам, зробити приватизацію, тепер на старшого із сім'ї виписується временний ордер, щоб зробити приватизацію. Временний ордер, ми вчора подали заявлення, временний ордер буде готовий, неізвісно коли, то що засідання 25 мая, марта. За коментарями звернулися до ПАТ «Сумиобленерго». Там розповіли, що раніше гуртожитки отримували електроенергію від рафінадного заводу. Коли той збанкрутував, їх підключили до мереж ПАТ «Сумиобленерго». Але оскільки будинкові мережі не дозволяли напряму поставляти електроенергію у кімнати, це зробили через обслуговуючу організацію по загальному лічильнику. Згодом за підтримки міської ради провели реконструкцію електромереж будівель, що дозволило оформити прямі договори з мешканцями кімнат. Що організація і зробила місяць тому. Проте у мешканців деяких кімнат було відсутнє право власності на користування житлом, тобто приватизація, а ордери дають право лише там проживати. Виходу є два. Перше – це приватизувати кімнати, що, в принципі, більшість споживачів і зробила. А друге – це укласти договор найму з Сумською міською радою. І це буде підставою, що вони мають право користуватися тим приміщенням. І ми укладемо з ними договір. Тож, як бачимо, важливість своєчасного оформлення усіх документів на житло є гарантією отримання комунальних послуг. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини СТС.